Добрий день, шановні делегати. По-перше, прошу вибачення за технічну затримку. Сьогодні ми проводимо конференцію трудового колективу Харківського національного університету імені Каразіна. Відповідно до рішення вченої ради від 30.09.2019 року затверджена кількість делегатів конференції трудового колективу від підрозділів університету, студентів, аспірантів, докторантів Каразінського університету, яка складає 594 працівники. Протягом останніх двох років до Каразінської спільноти долучилися два навчально-наукові інститути, колективами яких делеговані колеги у кількості 12 осіб Каразінський банківський інститут та 14 осіб Інститут державного управління. Тож, загальна кількість делегатів, запрошених до участі у конференції, складає 620 осіб. Відповідно до статуту університету, розпорядженням ректора було створено робочу групу з підготовки конференції трудового колективу, яку очолив Антон Пантелеймонов. Власне, формат проведення зборів, порядок денний та склад робочих комісій передбачені рішенням робочої групи, що врахували і необхідність дотримання заходів із запобігання поширенню пандемії і умови прийняття чинних рішень нашим зібранням. З 9.00 сьогодні за посиланням у Google Forms відкрита можливість реєстрації для делегатів конференції. Станом на 14 годину кількість зареєстрованих учасників конференції складає 424 особи. Таким чином на конференцію з'явилось більш ніж 2/3 обраних делегатів і конференція є дієздатною. Нагадую, шановні делегати, що протягом YouTube-трансляції ви можете скористатися можливістю поставити питання і надати пропозицію у режимі реального часу за посиланням Zoom, яке розіслано в інформаційному блоці на електронні адреси делегатів на платформі Karazin.ua. За рекомендацією робочої групи з підготовки конференції до президії у складі 5 осіб запропоновані такі делегати. Кагановська Тетяна, ректор університету, Галтвянський Анатолій, голова профкому працівників університету, Шевченка Віталіна, голова студентської ради університету, Бакіров Віль, радник ректора, Самородов Борис, директор навчально-наукового інституту Каразінський банківський інститут. За результатами голосування у Google Forms станом на 14.00 за 421, проти 1, утрималось 2. Приймається більшістю голосів. Шановні члени президії зараз знаходяться тут і вже зайняли свої місця. Члени президії довірили проведення конференції Самородову Борису. Дякую, Тетяна Євгенівна. Шановні колеги, доброго дня. По-перше, я хочу подякувати кожному з делегатів за оказану високу довіру. Для мене сьогодні велика честь вести конференцію трудового колективу Каразінського університету. Ще раз, з вашого дозволу, хочу нагадати про те, що протягом YouTube-трансляції ви можете скористатися можливістю поставити питання і надати пропозиції у режимі реального часу за відповідним посиланням Zoom, яке розіслано було в інформаційному блоці на електронній адресі всіх делегатів в домені Karazin.ua. Шановні колеги, під час реєстрації ми мали можливість погодити пропозиції робочої групи з підготовки конференції стосовно складу органів зборів, а саме лічильної комісії, секретаріату та редакційної комісії. І за результатами голосування у Google Forum стосовно складу названих робочих органів маємо секретар Попій Ірина, директор центру документації, за 421, 1 проти, 2 утрималися, приймається більшістю голосів. Щодо лічильної комісії, то склад наступний: Фоломеєв Максим, директор центру зв'язків з громадськістю, голова, Хижняк Олександр, начальник управління міжнародних відносин, та Шило Олег, провідний інженер центру комп'ютерних технологій. Результати наступні: за 421, проти 1, утрималося 2, приймається більшість голосів. Редакційна комісія: Пантелеймонов Антон, проректор з науково-педагогічної роботи, та Головко Олександр, проректор з науково-педагогічної роботи. Результати: за 421, проти 1, утрималося 2. Так само приймається більшістю голосів. Шановні делегати, також у Google Forum ми мали можливість погодити пропозиції робочої групи підготовки сьогоднішньої конференції стосовно порядку денного конференції та тривалості виступів доповідачів.
Тож ми маємо такий порядок денний, з вашого дозволу, нагадую. Перше питання – інформація ректора професора Кагановської Тетяни про діяльність університету у 2021 році. Друге питання – про затвердження кодексу етики персоналу Харківського національного університету імені Василя Назарича Каразіна. Онлайн-формат з голосуванням у Google Forms. Матеріали готувала Тітенка Ганна, директор навчально-наукового інституту екології. Третє питання – про висунення та затвердження кандидатури уповноваженого з гендерних питань радника ректора Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна, також в онлайн-форматі, доповідач Бабічев Анатолій, проректор з науково-педагогічної роботи. Четверте питання – обрання членів учебної ради університету в онлайн-форматі. Матеріали готувалися Фрідман Оленою, вчинним секретарем університету. П'яте питання – про зміни і доповнення до колективного договору між адміністрацією та трудовим колективом університету та угоди між адміністрацією та первинною профспілковою організацією студентів, аспірантів і докторантів університету. Також в онлайн-форматі з голосуванням у відповідній Google-формі доповідачі в нас по цьому питанню – Лебідь Олександр, заступник голови первинної профспілкової організації університету, та Бортникова Дар'я, голова профспілкової організації студентів, аспірантів і докторантів. Шосте питання – про виконання комплексних заходів з охорони праці у 2021 році та затвердження плану комплексних заходів з охорони праці на 2022 рік. Також формат онлайн з голосуванням у Google-формі доповідає по цьому питанню Решетняк Олена, голова комісії профспілкового комітету з охорони праці. В цьому питання різне. І за результатами голосування, яке нами було здійснено до 14 години, ми маємо за 421 голос, проти 1, утрималося 2. Тобто порядок денний і відповідні питання приймаються більшістю голосів. Шановні колеги, пропонується такий регламент роботи конференції, за який ми також голосували з вами. Для доповіді ректора – до 15 хвилин, за доповідями з інших питань – до 3 хвилин, відповіді на питання або виступи делегатів за потреби – до 3 хвилин і для довідок – до 1 хвилини. За результатами голосування Google Forms – за 421 особа, проти – 1 делегат, утрималося 2. Приймається більшістю голосів. Таким чином, шановні колеги, всі робочі органи конференції обрані, порядок денний та регламент конференції затверджено, і ми приступаємо до реалізації порядку денного. Нагадаю, знову ж таки, про можливість поставити питання і надати пропозиції у режимі реального часу за посиланням в Zoom. І з вашого дозволу слово надається ректору Українського університету професору Тетяні Кагановській. Дякую, шановний Борис Вадимович. Вітаю ще раз, шановні колеги. Це звіт про діяльність нашого університету. І завжди кінець року – це можливість підвести підсумки, проаналізувати нашу діяльність, поставити нові завдання і почати новий рік на позитиві. Але, на жаль, ми повинні згадати про те, що цей рік був занадто важким для нашої каразінської спільноти. Чому? Тому що сьогодні, за цей рік ми втратили дуже багато наших колег. Про це навіть думати важко, а казати ще важче. І мені дуже хочеться, щоб ми згадали зараз всіх, хто працював, хто був частинкою нашої університетської родини. І пропоную всіх зараз ще, на жаль, да, в цьому році дуже багато людей, яких ми втратили, і ми всі будемо їх пам'ятати, будемо сумувати і будемо працювати заради них, тому що вони були частинкою нашої університетської родини. У мене велике прохання, давайте вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Дякую. Починаючи з виступу, хотіла б зазначити, що інформаційно-аналітичні матеріали щодо діяльності Харківського національного університету імені Каразіна у 2021 році були надіслані вам і офіційно опубліковані на нашому сайті. Вони досить об'ємні, 226 сторінок, і розкривають усі напрями діяльності Каразінського університету, ілюструють їх статистичними показниками. А в цьому ж виступі я хочу акцентуватися на окремих основних моментах, результатах і завданнях. Кожний прожитий рік стає історією нашого життя. 2021 рік не був виключенням, хоча ми всі знаємо, що цей рік був непростим. Пандемічне обмеження, яке стало реальністю нашого життя, ще навесні 2020 року, у 2021 році продемонстрували, що карантин та періодичні обмеження, локдаун в нашій діяльності вже обов'язковий фактор, який треба враховувати не як форс-мажор, а як умову для організації нашої з вами діяльності. Ми не можемо сказати, наскільки це буде надовго, але враховувати ми це повинні. Університет – це перш за все наші університетські люди – потужна університетська спільнота – це наші викладачі, науковці, працівники, студенти та аспіранти. Не дивлячись на всі складнощі, нам вдається зберігати потужний кадровий потенціал Каразінського університету. І станом на 1 грудня 2021 року в університеті працює 1839 штатних працівників, 159 науковців, серед яких два академіки Національної академії України, п'ять членів-кореспондентів Національної академії України, 299 докторів наук, професор і 1081 кандидат наук-доцент. Нас підсилюють 516 зовнішніх сумісників, серед яких 15 академіків і член-кореспондентів Національної академії України, 119 докторів наук і 246 кандидатів наук, а також багато практиків. Я можу сказати, що ми не втратили в кадровому потенціалі, а і зросли порівняно з 2020 роком. В Україні не так багато університетів, де працюють 418 докторів наук, професорів і 1327 кандидатів наук, доцентів. Разом з тим, коли ми кажемо про унікальний кадровий потенціал університету, ми повинні розуміти, що нам разом треба предметно працювати над розкриттям цього потенціалу в освітніх, наукових, інноваційних напрямках. Цей потенціал може створювати нові можливості, наприклад, через залучення до проєкту з організації на базі університету навчання протягом життя, розширення переліку короткотермінових освітніх програм і тренінгів, договірної та грантової діяльності. В університеті збільшується кількість молодих викладачів, що не може нас тішити, і ми саме цьому також радімо, які мають бажання працювати в нашому університеті. Це добре, бо для збереження наукових шкіл нам треба шукати баланс науковців поважного віку та молодих вчених і підтримувати молодих науковців. Так, у 2021 році штатними співробітниками і докторантами Каразінського університету захищено 15 докторських дисертацій, 59 кандидатських дисертацій, 12 працівників отримали звання професора, 35 доцента і 2 старшого дослідника. В університеті зросла кількість здобувачів вищої освіти та слухачів, які отримують додаткові освітні послуги. Наразі у нас навчається майже 24 тисячі осіб. Довідково у 2020 році загальна кількість здобувачів було 20 тисяч 723 студенти. І серед них 15 тисяч – це громадяни України та понад 4 тисячі – іноземні громадяни з 68 країн світу. В Каразінський їдуть студенти навіть під час пандемії. У нас бажають вчитися, і це ознака нашої високоакадемічної репутації. При цьому майже третина студентів, 32%, навчаються у нас
за рахунок державного бюджету, а дві третини, 68%, контрактних студентів, які сплачують за свою освіту. І якщо ми також порівняємо з минулому році, ми також тут збільшили наші показники. У 2021 році в університеті здобували додаткову освіту 4287 слухачів, з яких 920 – це слухачі Центру доуніверситетської освіти, 210 – на підготовчому відділенні в Інституті міжнародної освіти, 288 – в лінгвістичному центрі та 2869 – в Інституті післядипломної освіти та заочного дистанційного навчання. Разом з тим, значний потенціал прихований у створенні системи навчання протягом життя, розширенні переліку короткотермінових освітніх програм і тренінгів, зокрема в якості надання платних освітніх послуг. В цьому напрямку в університеті має можливість для розвитку. Освітній процес в Харківському національному університеті імені Каразіна здійснюється у шести навчально-наукових інститутах та на 17 факультетах. Бакалаврів на основі повної загальної середньої освіти ми готуємо за 39 спеціальностями у 17 галузях знань, магістрів на базі ступеня бакалавра за 37 спеціальностями у 15 галузях знань магістрів медицини. У 2021 році Каразінський університет випустив 1947 бакалаврів, 2114 магістрів і спеціалістів. Аспірантуру завершили 80 осіб, захищено 17, разові рази створені для захисту 36 робіт. Ефективність роботи аспірантури 66%, що необхідно підвищувати у новому році. Але я сподіваюся, що ці цифри будуть збільшені. Ми зараз всі дуже активно працюємо в разових радах наприкінці року. І думаю, що наступного року нам буде чим звітувати. Підготовку докторантурі завершив один докторант. Загальна кількість випускників за всіма рівнями становить 4142 особи. Варто пам'ятати, що наші випускники – це наша сила. І треба шукати шляхи взаємодії саме з ними. У 2021 році Каразінський університет провів успішну вступну кампанію «Профорієнтаційна робота. Заходи, спрямовані на популяризацію університету та підвищення суспільного іміджу, дали свій результат». На денну форму для вступу на бакалаврський рівень в цьому році було подано на 40% більше заяв, ніж торік. І це не може нас не тішити. Підґрунтям всієї освітянсько-наукової піраміди є набір на базі загальної середньої освіти, передусім на денну форму. Традиційно стикаємось тут з демографічними труднощами на тлі постійного вимивання абітурієнтів зарубіжними вишими, передусім східно- та центральноєвропейськими. В результаті вступної кампанії 2021 року на перший курс за державним замовленням було зараховано на 10% більше абітурієнтів, ніж в минулому році. 1405 студентів. Це в часи, коли державне замовлення в переважній більшості університетів суттєво зменшується. При цьому майже на 12% збільшилась і кількість студентів-контрактників. Студентам 9 факультетів університету стали 19 вступників, які отримали найвищі результати зовнішнього незалежного оцінювання 200 балів. І ми вітали їх. На факультет математики та інформатики вступили Володимир Данилов, який отримав 200 балів зразу з двох предметів – з математики, з англійської мови, а також Клементій Золотарьов, володар срібної медалі Міжнародної математичної олімпіади в 2020 і 2021 роках. Я думаю, що ми можемо тільки радіти, коли такі діти вступають саме в наш університет, і маємо за честь мати таких студентів. Конкурс у цілому по університету на денну форму на місця державного замовлення склав 19,1.
Це порівняно з минулим роком 14,2, що дає можливість отримати більше підготовлених студентів першого курсу. За кількістю заяв відступників на основі повної загальної середньої освіти університет, як і протягом двох попередніх років, був на сьомому місці в Україні. А за кількістю зарахованих на місця державного замовлення за результатами широкого конкурсу, наш університет увійшов у топ-5 серед українських закладів вищої освіти. Традиційно високі конкурси цього року були на популярні спеціальності, такі як журналістика, міжнародні відносини, міжнародне право, маркетинг, іноземна філологія тощо. Але важливо, що вдалося набрати студентів саме на фізико-математичні та природничі спеціальності і подекуди справжніх зірочок, переможців Олімпіади, 200-бальників. Цього року збільшилось на 21% прийом і для здобуття освітнього рівня магістра. Загалом зараховано 1495 осіб. І я думаю, що всі декани пам'ятають, що десь останні два роки ми дуже хвилювалися, що ми втрачаємо кількість магістрів. Але в цьому році ми повернули їх до себе. І сподіваюся, що ми будемо збільшувати цю кількість. За освітньо-науковими програмами підготовки докторів філософії було прийнято 109 осіб. У тому числі 66 за очною денною формою навчання – з них 9 контракт, і 13 за очну вечірню форму навчання, 30 за заочну контрактну форму навчання. Важливо, що на 24% збільшився набір іноземних студентів з 958 до 1184 особи. 146 студентів першого курсу на немедичні спеціальності, 973 на медичний факультет і 56 іноземних студентів магістратуру. На навчання для здобуття ступеня доктора філософії зараховано 9 іноземних громадян. У 2020 році була тільки одна особа. Варто зазначити, що у наступному році нам необхідно попрацювати на оптимізацію кількості освітніх програм, виходячи із перспективності та привабливості для вступників, а також звернути увагу на формування вартості навчання студентів, які навчаються за кошти фізичних та юридичних осіб. І це наше завдання на наступний рік. А зараз трошки про університетську науку. Щодо наукової роботи, яка знаходиться у фундаменті університетської діяльності, ми всі знаємо, що Каразінський університет – це потужний український науковий центр. Ми другий в Україні університет за обсягом державного фінансування наукових досліджень – 70 мільйонів гривень на виконання 64 проєкти. За результати проведеного МОН України конкурсу щодо фінансування наукових досліджень, виконання яких розпочато у 2021 році, 17 науково-дослідних робіт університету отримали високу оцінку та були включені для виконання до тематичного плану науково-дослідних робіт, з них 9 – фундаментальні науково-дослідні роботи, 6 – прикладні, 2 – наукові роботи молодих вчених. Крім того, університет пройшов державну атестацію за всіма напрямами наукової діяльності. Фактично, за показниками науково-дослідної роботи Каразінський університет відповідає вимогам, які законодавець висуває сьогодні до дослідницьких університетів. Разом з тим, треба працювати над покращенням атестаційних оцінок, бо Каразінському є що запропонувати науковому світу. І я думаю, якщо ми подивимось на нашу оцінку суспільні науки, гуманітарні науки, ми розуміємо, що тут нам дійсно треба попрацювати. Окрім державного фінансування, у 2021 році виконалось 26 грантів із різних джерел фінансування на суму 22 мільйони гривень. У 2020 році було 13,9 мільйонів гривень.
Окремо хотіла б звернути увагу, що такі звані наукові договірні проекти, яких в університеті у 2021 році було 27, мали лише майже 3 мільйони гривень фінансування. І цей напрям роботи має бути значно підсилений, на що треба звертати увагу в наступному році. Для забезпечення збереження та належного фінансування 5 наукових об'єктів, що становлять національне надмання, у 2021 році із загального фонду державного бюджету університет отримав 1 мільйон 800 тисяч гривень. Це трошки більше, ніж ми отримували в минулому році. І це наш гербарій, когерентно-оптичний процес зображень астрономічної обсерваторії, комплекс для дистанційного зондування навколо земного космічного простору радіофізичної обсерваторії, фонд книжкових пам'яток Центральної наукової бібліотеки, колекція ліній Дрозофіла кафедри генетики та цитології біологічного факультету. Здобутки науки Каразінського неодноразово демонструвалися на представницьких виставках, зокрема міжнародних. Це було в червні 2021 року і в листопаді 2021 року на Стамбульській виставковому центрі в Туреччині. Важливим напрямом ідентифікації наукових досліджень у Харківському національному університеті імені Каразіна є кооперація та співпраця з іншими дослідницькими та виробничими центрами, зокрема у галузі міждисциплінарних досліджень. У жовтні університет уклав угоду з одним із лідерів IT-сфери України – це компанія NIX. У листопаді 2021 року було оновлено договір з Національним науковим центром Інститут судових експертиз Бакаріуса. У грудні Каразінський університет підписав меморандум з науково-технологічним комплексом «Інститут монокристалів» Національної академії наук України про наукове, науково-технічне та науково-освітне співробітництво. У межах співпраці передбачено спільним зусиллям створювати систему взаємодії в науково-дослідні, науково-методичні та освітні, теоретичні та практичні діяльності, насамперед у галузі хімії, фізики, матеріалознавства та біології. У 2021 році до міністерства для проходження другого етапу конкурсного відбору університетом подано 46 проєктів, що пропонуються до виконання за рахунок державного бюджету з 2022 року на суму 69 мільйонів 300 тисяч гривень на 2022 рік. На конкурс молодих вчених подано 6 наукових робіт із обсягом фінансування трошки більше 5 мільйонів гривень. Маємо надію на успішне проходження конкурсного відбору, що дещо збільшить залучені з державного бюджету кошти на науково-дослідні роботи університету. Університет має значні результати наукової роботи. Зокрема, в році, що минає, науковці та студенти університету опублікували понад 5 тисяч статей та тест наукових доповідей, зокрема, майже 1500 у зарубіжних виданнях. Зокрема, у базі даних Scopus Каразінський університет має 690 публікацій станом на грудень 2021 року. У базі Web of Science 491 публікацію станом на грудень 2021 року. Загалом, Каразінський університет – один із лідерів в Україні за кількістю проіндексованих у вказаних авторитетних міжнародних науково-метричних базах наукових статей. Наразі їх там 24 558. Університет продовжує залишатися одним із лідерів серед закладів вищої освіти в Україні за кількістю спеціалізованих вчених рад із захисту докторських і кандидатських дисертацій. За 2021 рік у спеціалізованих вчених радах університету було захищено 79 дисертацій, з них 60 кандидатських та 19 докторських. У всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт за різними галузями знань і спеціальностями у 2020-2021 навчальному році перемогли 53 студенти університету. На рахунку каразінських студентів також десятки інших перемог.
Результати наукових досліджень студентів відображені у їх наукових публікаціях. За рік це понад 1000 статей та тест-доповіді, з них близько 800 самостійних. Кращі студенти, науковці нашого університету отримують іменні стипендії, зокрема стипендію президента України, Верховної Ради України, академічні стипендії імені Грушевського тощо. Виходячи з аналізу наукової діяльності університету, вбачається, що завданням на 2022 рік можуть бути визначені наступні. Підвищення структурної та організаційної якості інноваційної діяльності наукових досліджень, створення системи ефективних інновацій у науці. Організація міждисциплінарних і міжгалузевих наукових досліджень, наприклад, у сфері ядерної медицини, біохімії, криміналістики, математичної фізики. Збільшення питомої ваги прикладних досліджень при збереженні якості і обсягів фундаментальних, формування механізму комерціалізації результатів наукових досліджень, активізація дослідницької діяльності молодих учених та здобувачів вищої освіти, ефективне функціонування бізнес-інкубаторів як системи забезпечення успішності стартапів, суттєве підвищення показників участі науковців університету у грантових проєктах. Наступний блок – освітня діяльність університету. Як і минулого року, в університеті постійно здійснювалася робота щодо забезпечення функціонування та розвитку системи якості освіти в університеті. Зокрема, розроблено і затверджено цілі Харківського національного університету імені Каразіна у сфері якості на 2021-2022 навчальний рік. 12-13 травня 2021 року університет успішно пройшов наглядову інспекцію від міжнародної агенції. У 2021 році започатковані постійно діючий науково-методичний семінар для гарантів освітніх програм щодо їх удосконалення, розвитку та підготовки до процедур акредитаційної експертизи. Перед кожною процедурою акредитації здійснюється аудит відповідної документації щодо освітньої програми та її самооцінювання. Відбулося становлення школи педагогічної новатики, яка орієнтована на зростання педагогічної майстерності викладачів університету. Зокрема, у кінці вересня, на початку жовтня 2021 року проведено тиждень «Педагогічна думка в університеті. Цінне минуле, перспективне майбутнє». Університет працював над підвищенням рівня володіння науково-педагогічними працівниками дистанційними технологіями. Це важливо в умовах періодичних локдаунів та необхідності організації дистанційного навчання. Загалом такі курси в 2021 році пройшли 149 викладачів. В університеті значно зросла спроможність до організації викладачами дистанційного навчання з використанням різноманітних сервісів, відеоконференцій та дистанційної взаємодії. І саме на останню цифру я хочу звернути увагу, у нас було проведено за цей рік 61 073 відеоконференції. Окремо хотілося б звернути увагу на доуніверситетську освіту. Наприклад, на Малий Каразінський університет. У Малому Каразінському навчалось близько 700 учнів віком від 5 до 16 років. Тут працювали дистанційні школи з математики, фізики, хімії та біології. І помітні результати. Так, 3 учні Малого Каразінського отримали золоту та 2 срібні медалі на 62-й міжнародній математичній олімпіаді. У нас ростуть чудові майбутні студенти Каразінського університету. Чудово, коли університет активну участь бере в цікавих профорієнтаційних проєктах, таких як «Ніч науки». Так приємно бачити зацікавлених наукою дітей, у яких горять очі від цікавості. І це моє улюблене фото, світлинка, тому що мені здається, коли дивишся в ці очі, розумієш, що у університету Каразінського точно є майбутнє. З 2021 року вперше Харківський національний університет імені Каразіна став спільно з Міністерством освіти і науки України організатором Всеукраїнської інтернет-олімпіади з математики, географії, економіки, в яких взяли участь понад 3 тисячі школярів різних регіонів України.
Фінальний тур відбувся 17-18 грудня 2021 року саме в Каразінському університеті, і в ньому взяли участь майже 200 учнів з 20 регіонів України. Каразінський – це класика, яка випереджає час. І ми готові розширювати перелік учнівських олімпіад, які в змозі організувати на сучасному рівні на базі своїх 23 інститутів та факультетів. І, безумовно, Каразінський університет має за честь запросити учасників олімпіад до вступу і був би радий бачити їх серед своїх майбутніх студентів. Що нам треба зробити в освітньому напрямку в 2022 році? Започаткувати міждисциплінарні магістерські програми. Така робота сьогодні ведеться на хімічному, біологічному, юридичному факультетах, а також факультетах математики та інформатики та РБЕКС. Оптимізувати кількість освітніх програм, виходячи з їх перспективності та привабливості для вступників. Підготувати освітні програми до акредитації на 2022-2023 навчальний рік припадає акредитація понад 100 освітніх програм. Пройти наглядову інспекцію за стандартами ISO системи управління якістю вимоги, розробити та реалізувати стратегію до університетської освіти, попрацювати над збільшенням кількості студентів, які займаються позаосвітньою діяльністю, зокрема культурно-просвітницькою, патріотичною, а також залучені до заходів з фізичної культури та спорту. Університет у глобальному науково-освітньому просторі. Каразінський наразі міжнародно орієнтований університетський бренд, що підтверджується зацікавленістю іноземних абітурієнтів та значною міжнародною активністю нашого університету. У 2021 році за дослідженням QS World University Rankings посів позицію у діапазоні 511-520. Це найвище в рейтингу серед українських університетів, але трошки гірше, ніж було раніше. І це залежить, це має об'єктивні підстави. Ми розуміємо, що і пандемія, і обмеження з академічною мобільністю тут зіграло не на користь нашому університету, але я впевнена, що ми зможемо попрацювати і разом всі повернемо нам нашу позицію. На сьогодні університет має двосторонні договори про співробітництво з 201 закладом вищої освіти, організацією партнером у 49 країнах світу, в тому числі 18 країн Європейського Союзу. Незважаючи на пандемічні обмеження, які суттєво знизили інтенсивність міжнародних контактів у освітній та науковій сфері, передусім щодо питань виїзду за кордон, академічної мобільності, університету вдалося зберегти гідний рівень ділових поїздок за напрямами діяльності університету. За 2021 рік кількість відряджених за кордон викладачів, співробітників, докторантів, аспірантів і студентів університету за всіма напрямами склала 237 особи, які виїздили до 33 країн. Ми мали візити зарубіжних дипломатів. Найвищого рангу до нашого університету завітали ці поважні особи. І ці системні заходи в цьому напрямі є важливим чинником підвищення рівня міжнародного співробітництва. Статус Каразінського як провідного центру науки і освіти у Європі та світі. 17 серпня відбувся візит до Каразінського університету посла Республіки Узбекистан Алішера Курманова. 29 вересня Каразінський університет відвідала італійська делегація на чолі з послом Італійської Республіки в Україні П'єром Франческо Дзадзу. 30 вересня 2021 року відбулася зустріч з представниками Британської ради.
1 жовтня 2021 року Каразінський університет відвідала американська делегація на чолі з тимчасово повіреною у справах США Кристиною Квін. Також за участю пані Кристини відбувся круглий стіл з питань боротьби з дезінформацією, у якому взяли участь представники громадських організацій та медійні експерти. 13 грудня університет відвідав посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні Анка Фельгузен, яка взяла участь у семінарі, присвяченому 70-річній річниці трагічних подій Голокосту в Україні. 9 грудня до університету в один день завітали дві поважні делегації країн з різних континентів. Це делегація Ізраїлю на чолі з послом Ізраїлю в Україні Міхаелем Бродським та посол Аргентинської Республіки в Україні Єлена Летися Мікусінські. Вибачте, якщо я можу, дякуючи. Важливим напрямом міжнародної діяльності Харківського національного університету імені Каразіна є участь у грантових проєктах, зокрема поглиблення співпраці за програмою Європейського Союзу «Еразмус+». За напрямом Жана Моне програма «Еразмус+» триває реалізація 5 проєктів. І наше завдання на наступний 2022 рік. Це повернення Каразінського університету до топ-500 QS World University Rankings та збереження лідерства серед українських закладів вищої освіти у цьому рейтингу. Укладення нових договорів, меморандумів та угод із зарубіжними партнерами, розширення географії міжнародної співпраці, активізація діяльності з реалізації чинних договорів, підвищення її ефективності. Активізація роботи факультетів та інших структурних підрозділів із зарубіжними партнерами, в першу чергу, за тими договорами, ініціаторами яких вони були та за які вони відповідають, згідно із наказом ректора. Інфраструктура університету, менеджмент і економічна діяльність. Інфраструктура Харківського національного університету імені Каразіна є складною розгалуженою. Вона вимагає постійних зусиль і великих капіталовкладень для підтримання у належному функціональному стані та розвитку. Активно використовувалися об'єкти фізкультурно-спортивної інфраструктури, що дозволило досягти суттєвих успіхів наших спортсменів. Розпочати роботу з реалізації програми розвитку фізичної культури та спорту, розрахованої на 2021-2025 роки. В університеті створено навчально-спортивний центр «Каразінський», у структурі якого спортивні клуби з атлетизму та єднаборств, стрільби з луку, також адміністративно-господарчу службу замість ліквідованого навчально-спортивного комплексу «Каразінський». До складу центру також включено спортивні клуби «Унікорт», «Уніфект», «Універлоко» і спортивний оздоровчий центр. Підтримка спорту в Каразінському дає свої результати – на Олімпійських іграх 2020-го. У Токіо студентка соціологічного факультету Марта Федіна стала дворазовою бронзовою призеркою у змаганнях з синхронного плавання. В активі Марти також 4 золоті та 4 срібні медалі чемпіонату Європи. Чемпіонкою Паралімпіади 2020 з настільного тенісу стала Марина Литовченко. Це також соціологічний факультет. І ми пишаємось їми. Старший викладач кафедри фізичного виховання та спорту Віталій Знак був учасником Олімпіади 2020 як тренер. Крім інфраструктури, на окрему увагу заслуговують показники фінансової діяльності університету. Загальний обсяг бюджету університету зріс на 4% та має станом на 1 листопада показників в понад ніж 1 мільярд гривень. Разом з тим, треба пам'ятати, що переважна частина коштів йдуть на заробітну плату, стипендії та сплату комунальних платежів. На розвиток майже не залишається коштів. Це особливо відчутно, коли підвищується мінімальна заробітна плата, як, наприклад, з 1 грудня, і це вимагає переглядати кошторис та перенаправляти кошти. Не дивлячись на всі складнощі, велика увага в університеті приділяється економічному стимулюванню якісної та напруженої праці. За звітний період надбавок та доплат працівникам виплачено 24 мільйони гривень, премій – майже 13 мільйонів гривень за програмою розвитку університету і трошки більше 2 мільйонів гривень за програмою розвитку.
На матеріальну допомогу співробітникам у 2021 році виділено майже 2 мільйона гривень, а з профбюджету близько 1,6 мільйона гривень. В тому числі 198 працівників, які перехворіли на COVID-19, отримали від профспілкового комітету допомогу на суму 427 тисяч гривень. Щодо розвитку матеріально-технічної бази та господарської діяльності університету, протягом 2021 року виконувалися роботи з реконструкції капітального та поточного ремонту на загальну суму майже 20 мільйонів гривень. Вживалися заходи щодо сучасного обладнання аудиторії мультимедійною технікою. У рамках виконання стратегії розвитку Каразінського університету у поточному семестрі було здійснено закупівлю та розподілено між факультетами та інститутами 120 смарт-панелі, які вже з початку другого семестру 2021-2022 навчального року будуть використовуватись в освітньому процесі. Придбано 140 комп'ютерів для оновлення комп'ютерного парку університету та створення нових комп'ютерних класів. У другій половині звітного року проведено системні заходи щодо подальшого впровадження системи електронного документообігу АСКОД. Відбулося навчання персоналу. І важливим напрямом цифровізації є застосування відповідних технологій у освітньому процесі. Восени було придбано комплексну систему електронного супроводження освітнього процесу «Деканат», і сьогодні відбуваються системні заходи щодо її впровадження, підготовки персоналу. Менеджмент будь-яких процесів організації в сучасному світі є неможливим без постійної, професійної і наполегливої праці в інформаційній сфері, спрямованої на формування громадської думки навколо просування власного бренду. Для масштабного закладу вищої освіти це є постійна комунікація з громадянським суспільством, підприємницьким і культурницьким середовищем, потенційними абітурієнтами, випускниками, представниками різних соціальних груп. Значний обсяг роботи тут провів Центр зв'язків з громадськістю. Умови карантинних обмежень посилили роль прямих трансляцій, використання можливості електронних платформ, проведення віртуальних днів, відкритих дверей тощо. Позиція Каразінського університету в інформаційному просторі формувалась під впливом складних умов карантинних обмежень, утім була досить стійкою. За цей період про його діяльність було опубліковано 4851 матеріал у медіа. Це на 41% більше, ніж у 2020 році. Але нам треба ще більше працювати в напрямку просування університету та його бренду. І це повинні робити також і викладачі в тому числі, тому що останнім часом ми користуємося допомогою студентів і не завжди, на жаль, ця реклама буває позитивною. Тому будемо працювати все ж таки над позитивним іміджем нашого університету. І отже, завдання на 2022 рік в напрямку розвитку інфраструктури, менеджменту та економічної діяльності. Це впровадження автоматизованої системи управління закладом вищої освіти, популяризація університету та розбудова його бренду, популяризація університетських музеїв та виставкових залів, створення у службі головного інженера диспетчерської служби, основна мета якої – забезпечення оперативності та ритмічності роботи всіх господарських підрозділів та пришвидшення їх комунікації з іншими підрозділами університету, пошук додаткових видів надходжень, таких як пасивні доходи, оптимізація, використання наявних приміщень університету. Ну, тут трошки є проблема, тому що, думаю, що тут проректор Бліндюк Василь Степанович може підтвердити, що зараз, на жаль, у нас не дуже багато бажаючих взяти в оренду наше приміщення, і це саме з причин постійного локдауну або переходу роботи в університеті в дистанційну форму навчання, але я сподіваюся, що ми будемо працювати в цьому напрямку, тому що це наші додаткові кошти. І зростання надходжень внаслідок діяльності окремих підрозділів університету. Підсумовуючи, хотіла б сказати, що не дивлячись на всі складнощі, Каразінський університет продовжує свій розвиток, знаходить сили та резерви для вирішення проблем та нових здобутків. А розуміючи, що Каразінський – це перш за все потужна університетська спільнота,
Університетські люди, які мріють, творять та діють з каразінським у серці, хотіла б подякувати всім за вашу наполегливу та творчу працю, яка дає нам можливості впевнено дивитися в новий 2017 рік існування нашого улюбленого університету. Дякую за увагу. Дякую, шановна Тетяна Євгенівна. Шановні колеги, я нагадую, що організаційно ми мали технічну можливість під час виступу Тетяни Євгенівни і під час нашої трансляції задати питання щодо нашого доповідача і до питання звіту, в тому числі за роботу університету в 2021 році. І в мене питання до делегатів, чи були в нас питання? Шановні колеги, дякую. Запитань в нас не поступило, і тому є пропозиція щодо такого проєкту рішення з трьох пунктів, який складається. Перший пункт – діяльність університету у 2021 році схвалити. Другий пункт – вжити заходів з підвищення ефективності управління за основними напрямами діяльності Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. І третій пункт – визначити, що адміністрація університету в повному обсязі виконала зобов'язання за колективним договором між адміністрацією та трудовим колективом університету та за угодою між адміністрацією та первинною профспілковою організацією студентів, аспірантів і докторантів університету. І пропонується взяти цей проєкт рішення за основу. Шановні колеги, в нас буде можливість після онлайн-трансляції проголосувати, буде відкрита відповідна Google форма по цьому питанню. І прошу проявити активність задля визначення своєї позиції. Шановні колеги, порядком денним також передбачено кілька питань з ознайомлення і можливістю висловити свою позицію та проголосувати в онлайн-форматі за допомогою ресурсів Google Forms по інших наших питаннях. І отже, за пунктом 2 порядку денного. Про затвердження кодексу етики персоналу Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна, що був розміщений на сайті університету до початку роботи конференції, а також ми мали можливість ознайомитися із документом під час реєстрації. Форма для голосування в онлайн-форматі запитує вашу позицію і щодо цього вкрай важливого питання. Просимо також виказати позицію стосовно наданої кандидатури уповноваженого з гендерних питань радника ректора Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна відповідно до пункту 3 порядку денного та обрати членів ученої ради університету відповідно до пункту 4 порядку денного. Інформація за пунктом 5 про зміни і доповнення до колективного договору між адміністрацією та трудовим колективом університету та угоди між адміністрацією та первинною профспілковою організацією студентів, аспірантів і докторантів університету. Також розміщення на сайті університету за кілька днів до початку роботи нашої сьогоднішньої конференції. Ми мали можливість з нею ознайомитися і під час реєстрації також. Форма для голосування в онлайн-форматі. Також запитую вашу позицію щодо цього питання. Питання за номером 6 порядку денного передбачає голосування за двома позиціями. Стосовно виконання комплексних заходів з охорони праці та техніки безпеки у 2021 році та відповідно стосовно затвердження комплексних заходів з охорони праці та техніки безпеки на наступний календарний 2022 рік. Шановні колеги, конференції, нагадую нам, що регламентом проведення конференції передбачено, що кожен делегат зборів може проголосувати, визначити свою позицію стосовно питань порядку денного з 15 години сьогоднішнього числа 29 грудня 2021 року до 15 години 30 грудня 2021 року, тобто завтра до 15 години. Прошу реалізувати цю можливість і як право, і як обов'язок делегата почесного колегіального органу університету. Слід зауважити, що конференція буде завершена оголошенням результатів голосування о 16 годині завтрашнього дня, 30 грудня 2021 року.
Шановні колеги, якщо є зауваження та рекомендації з проведення сьогоднішньої конференції, то просимо їх надсилати на офіційну електронну адресу університету univer.ua. І таким чином мені дуже приємно констатувати той факт, що порядок денний в нас виконано, і знову ж таки конференція буде закінчена завтра після оголошення результатів. Ну, якщо дозволити, я тут скористалась можливістю, конференція вона буде закінчена дійсно завтра, але маючи таку можливість, мені хочеться всіх все ж таки привітати з наступаючим новим роком, побажати розпочати його з миром, щоб всі були здорові, щоб він став для кожного роком змін і змін на краще. І нехай у кожній оселі панують щастя, радість, вдача, взаєморозуміння, злагода і головне – любов. Щасливих свят всім!